Буквально кілька слів, чому обрав таку тему. З практичної точки зору, мені здається, що було б непогано мати можливість, якщо нам потрібна якась логіка або якась бібліотека, яка в нас вже є на бекенді, на стороні сервера, щоб, якщо нам потрібна якась така функціональність на стороні клієнта, то було б зручно не писати її з нуля на JavaScript, а якимось чином скомпілювати це все, тим самим зекономити час і використати це на стороні клієнта. Це такий найбільш очевидний для мене шлях використання цієї бібліотеки Opal, цього компілера. З другого боку, це більш, скажімо так, розширює використання Ruby, тому що переважно всі знайомляться з Ruby через Rails, в тому числі і я познайомився. Цей компілер, він дає можливість більше розширити використання як на стороні, не тільки на стороні сервера, але й на стороні клієнта використання Ruby. Ну і в тому числі є такі фреймворки, як Volt, то вони повністю весь View функціонал написаний на Ruby з використанням цієї бібліотеки Opal. Це є так, тут короткий зміст, трошки форматування змістилося, але частково охоплення компілювання, як воно взагалі відбувається, що в результаті цього виходить. По залежності, отримання доступу до JavaScript об'єктів, і, зокрема, ітерація між JavaScript і Ruby, які є вже зараз наявні бібліотеки для Opal, колбеки, куки і тестування і дебаги в цілому. Перше, це компілювання. Як ви можете бачити, по суті, три такі основні шляхи, як можна скомпілювати Ruby Source в JavaScript. Безпосередньо можна скомпілювати за допомогою терміналу і з використання. Можна так само безпосередньо використати з Ruby, використовуючи клас Builder, так само метод compile об'єкта Opal. Якщо в загальному, то якщо з цим більш-менш зрозуміло, то що таке досить нове є, тобто можна безпосередньо писати Ruby код в HTML тегах. Є передбачення для того, є цей тег script type. Потрібно вказати текст Ruby і перед тим завантажити бібліотеку Opal, Opal Parser. Це дає змогу писати Ruby код, як JavaScript код в тегу script, він буде парситись і через JavaScript eval виконуватися. При компіляції слід враховувати, є певні такі обмеження, оскільки багато, в основному Ruby класи, вони мапляться напряму до, велика кількість Ruby класів мапляться напряму до класів, які є в JavaScript.
Зокрема, такі класи, як integer, float, numeric, це є, по суті, в JavaScript це буде number клас. Symbol strings в JavaScript буде просто strings, і звідси в нас є такі свого роду обмеження, які зумовлені саме JavaScript, тому що стрінги там незмінні, immutable, і відповідно такої функціональності ми не будемо мати. Отут є короткий список тих фіч, які не підтримуються, це immutable string, encodings, там є обмеження, кодування, розробники цієї бібліотеки рекомендують вказувати UTF-8, тому що повної підтримки всіх кодувань немає. Треди, звісно, не будуть підтримуватися, тому що JavaScript взагалі не передбачено, там frozen object. Ну і оскільки це весь цей код буде виконуватися у браузері, то не буде можливості, будуть накладатися всі обмеження браузера, тобто не буде доступу до файлової системи і всіх тих інших обмежень, які по суті на клієнтській, які є на клієнтській стороні. Так само після в результаті компіляції не будуть мати значення модифікатори доступу. Private Protected втрачають свій сенс. Після компіляції, по суті, щоб відрізняти методи від змінних, від інстанс змінних, від властивостей JavaScript об'єкт, після компіляції методи отримують такий префікс зі значка долара для того, щоб відрізняти їх від змінних. Весь цей скомпільований код, він виглядає, тут є, воно так буде виглядати push hello world. Це буде скомпільований код. Його досить складно читати, тому і відповідно дебажити у зв'язку з цим теж буде складно. Так, що стосується залежностей, тобто перше зазначу те, що Opal тільки підтримує статичний аргумент для залежностей, тобто будь-які динамічні вони не підтримуються, тому що Ruby код, по суті, він не виконується в процесі компіляції, він лише транспілюється в JavaScript код, тому використовувати динамічні аргументи немає ніякої можливості. Але от ці директиви require, require relative, autoload і require tree, вони працюють, їх можна використовувати. Процеси використання цих директив фактично відбувається компіляція всіх цих залежностей в JavaScript код. І тут є так само певні обмеження, тому що не всі бібліотеки можуть бути скомпільовані, а по деяких, які все ж таки компілюються, вони можуть, оскільки Opal зараз він не повністю покриває всю функціональність Ruby, тому деякі можуть працювати, можуть виникати неочікувані помилки. Я особисто пробував кілька класів, і зокрема, що стосується класу Date, то там не вся функціональність покрита, і відповідно він компілюється. Тобто в результаті компіляції помилки не буде, але в результаті потім виконання то бувають пробіли. якщо є якісь кастомні бібліотеки, то їх можна
наконфігурити, щоб вони запускалися в будь-яких інвайронментах. Таким чином просто додати перевірку на, якщо Ruby Engine Opal, тоді в принципі загрузити цей файл, і він буде компільований, його можна буде використовувати на клієнта, на стороні клієнта. Так, оскільки мета виконання цього коду, по суті, використовувати його на стороні клієнта, то добре мати функціональність, засоби для того, щоб якось взаємодіяти з цим середовищем JavaScript. От, по суті, це якби один із способів, тобто використовувати такі зворотні лапки, backticks, або X-strings, якщо цей код, скажімо, займає більше, там, ніж одну лінійку, тобто в такий спосіб схожий, по суті, схожий до виконання команд в терміналі. Таким чином можемо взаємодіяти з інфраструктурою JavaScript. Крім того, що в Опалі є більш зручніші модулі, які надають можливість взаємодіяти з JavaScript більше так в Ruby стайлі. Це такі модулі як Native.js, Promix, Opal, jQuery. І виглядає воно приблизно так. Тобто, як аргумент передається якийсь об'єкт, і далі вже взаємодіємо через через цю обгортку native. І тут вже більш привичний для рубістів синтаксис. Там можна так само викликати методи без параметрів, без дужок, всвоювати значення, getter, setter для property. Так само, що через модуль JS можна отримувати функціональність таких JavaScript операторів. New, delete, in, instance of, type of. По суті, функціональність та сама, що і через backticks або xstrings, тільки більш Ruby style. Так само є обгортка Promise. Синтаксис, Ruby синтаксис, по суті, тут досить інтуїтивно схожий до JavaScript-ового. Так само повертається тут об'єкт, Zen, і файл, якщо в разі, якщо буде реджектнути респонс. jQuery так само, по суті, інтуїтивно до jQuery. Схожі методи, так само ready, find, якщо потрібно знайти елемент, on. Opal пропонує рапери для jQuery, Rails, RSpec, Vienna Framework і Node.js. Так само є характерні для Ruby, callback і хуки. Список ви бачите в себе на екрані. Хочу тільки стосовно prepend. Він не буде працювати, а такий included, extended, inherited,
Ну і інші, які тут зазначені, то вони працюють, підтримуються, їх можна використовувати. Досить цікаво реалізовано метод missing, бо більшість класів, які є, які ми отримуємо через Opal, вони по суті наслідують класи JavaScript, ті, які є дефолтні JavaScript-ові. Такі Boolean, regex, і, ну, так я вже прайня згадував, numeric strings, вони мапляться напряму до JavaScript-ових. І такі от бібліотека, наприклад, як jQuery, то зокрема, вона була, реалізується, там також ця функціональність метод missing. Ну, в JavaScript такого, як такого немає, а реалізується, воно реалізується в такий спосіб, тобто додається в object prototype. Ставляться методи, ну, тобто коли Opal парсить Ruby код, по суті збирає інформацію про ті методи, які будуть викликатися, ставить їх в object prototype, і кожен з цих методів, по суті, і сам собою реалізує оцей метод missing. От в такий спосіб реалізується тут ця функціональність на стороні, на клієнтській стороні JavaScript. Надається так само RESPEC, підтримка RESPEC. Синтекс, по суті, такий самий. Підтримується як синхронні, так і асинхронні можливості для тестування коду. Ще один плюс, тобто, якщо є готовий код і якась функціональність, яку потрібно перенести на фронтенд, то, по суті, досить зручно можна, якщо вона ще покрита тестами, тобто це все можна і протестити, відповідно, пересвідчитися, чи працює ця функціонал, чи не працює після компіляції. Ну, дебагінг – це, напевно, така найбільш, напевно, найбільша проблема після компіляції, тому що сам JavaScript, виходить, дуже важко читабельний і дебажити його складно. Ну, тут, по суті, я знайшов кілька корисних порад рахунок того, ну, звичайно, підтримується функція дебагера. Можна встановлювати брейкпойнти. Якщо використовувати, ну, друкувати в консоль якісь значення, то краще використовувати не puts, а pretty print, ну, він буде більш читабельний. Тому що якщо використовувати puts, то, ну, не буде, наприклад, такого ефекту, як в Ruby, автоматично не буде здійснюватися перехід на новий рядок при виводі кожного елемента. Якщо використовувати pretty print, ну, тоді буде, тоді цей аутпут буде більш читабельний. Безпосередньо з браузера можна викликати Ruby методи. Просто треба мати на увазі, що вони всі в namespace знаходяться, в namespace Opal. Якщо це були методи оголошені глобально, то через property top і кожен метод, до нього додається префікс вигляді значка долара, відповідно, якщо, щоб викликати метод, потрібно дотримуватися такого синтаксису і використовувати. Так само, ну, це стосується всіх
методів Ruby. Ну, так само можна використовувати такий як блок send. Це є функціональність, яка так само, як і top object, вони є в namespace Opal, тобто це по суті методи, але вони є якби функціональністю самої бібліотеки, тому оцей значок долара він додається тільки до тих класів, тих методів, до тих методів тих класів, які створені по суті юзером. Тобто ті, які є в самій бібліотеці, то вони нормальним чином без префікси їх можна викликати. Так само в даному випадку добре використовувати source map, тому що сам, ну, якщо ти бачите в браузері, то завдяки от source map можна бачити по суті той Ruby код, який по суті був створений юзером. Ну, але якщо взаємодіяти з ним якби через синтаксис Ruby неможливо, і відповідно, якщо в якомусь класі, в якомусь методі буде дебагер, і ми захочемо вивести якусь змінну, то вона не буде виведена як змінна Ruby, а буде як, ну, як звичайна JavaScript-ова змінна, і взаємодіяти з нею, попри те, що source map надає можливість бачити безпосередньо Ruby код, але взаємодіяти з ним все одно треба буде через отакий синтакс, який пропонується. Ну, по дефолту він включений в Opal, він по дефолту, якби я в Rails. Щоб використовувати цей source map, то потрібно в конфігах дебаг-тру поставити. Ну, і так в цілому все. Дякую за увагу. Ну, можливо, ця інформація буде корисна тому, хто захоче якось цю логіку перекинути, ну, якщо потрібно буде якусь логіку використати на фронтенді. Ну, в принципі, Opal надає таку можливість. Або хто може працював з фреймворком Volt, то там він використовується на Vue повністю, тому може якісь цікаві інші юзкейси, хтось знає, там може доповнити або мене поправити, якщо я десь помилився. Ну, в принципі, це все, дякую. Якщо є якісь питання,